Калі ласка, наступний танець, подрихтуйтеся, дайте свободи шире. Калі ласка, наступний танець, коробочка. Ну что ж, а теперь дайте так, чтоб дым был. Мясовая полежка! Великий дякую, калі ласка, подрихтуйтеся, каб почуть свої адзнаки. Адзнаки членов жюри вот сюда, ближе. Итак, поважанные члены жюри, я не ведаю, як вы будете оценивать гэтыя скоки, але вы все ведаете. Пара номер 11. 5, 5, 5, 5, 5. Пара номер 12. 5, 5, 5, 5, 5. Пара номер 38. 5, 5, 4, 5, 5. Пара номер 26. 5, 5, 5, 5, 5. Пара номер 66. 5, 4, 5, 4, 4. Пара номер 67. 5, 5, 5, 4, 4. Пара номер 39. 5, 4, 5, 5, 4. Пара номер 55. 5, 5, 5, 5, 5. Пара номер 40. 4, 4, 4, 5, 4. Пара номер 23. 5, 5, 5, 5, 5. Пара номер 24. 5, 5, 5, 5, 4. Великий дякую. Пара номер 68. 4, 4, 4, 4, 4. Одну хвилиночку. Все відбулося. Запрошуємо вас у глядільну залу. А ну, музики, заіграйте!
запрошаем на эту пляцовку 4-ю взрослую категорию. Пара номер 29.